Обідня дойка. Всім привіт, мене звати Даша Євтух. Я зараз іду на ферму забирати корову на обід. Ми вже багато років не виганяємо коров у череду, а тримаємо їх на прив'язі. Це моя корова Сивка. Вона дуже хороша і спокійна. Ви поняли, да? Контент із нею робити можна. Мотузку накидаю на роги, щоб вона нікуди від мене не ділася, і знімаю ципок. Та веду свою красавицю Сивку додому. Звісно, що вона по дорозі дуже любить сильно їсти траву. Ну ми їй цього не даємо, того що ведемо доїть. А це телятко від Сивки. Корову спочатку треба напоїть, прив'язати, а тоді вже можна сідати доїть. Помили корові гарно дійки, витерли. І приступаємо до доїння. Я корову вмію доїти давно, але зараз дою дуже рідко, в основному це робить моя мама, а я її можу інколи перемінити. А ви вмієте доїти корову? А тепер ведемо нашу красавицю там, де й брали, хай тепер вона там пасеться. Залишилось її тільки перев'язати на інше місце і нехай тепер до вечора вона гуляє. Всім дякую за перегляд, гарного вам дня!